спортивній галузі, а фізкультурі, спорту. Ми знаємо, наскільки запущена ця інфраструктура, наскільки мізерні видатки з державного бюджету, що в селах не знайдеш ні стадіона, у райцентрах спортивних шкіл немає, басейнів немає, нічого немає. Але незважаючи навіть на всю цю плачевну ситуацію, наші спортсмени дуже достойно несуть прапор України, перемагають на багатьох змаганнях, і ми тримаємо кулаки за них. Ми бажаємо їм успіхів, перемог на Олімпіаді. Ми хочемо, щоб в Ріо-де-Жанейро, в далекій Бразилії, лунав як найчастіше український гімн, піднімався жовто-блакитний наш рідний прапор, тому що честь нашої країни – це слава нашої рідної країни по всьому світу. І тому ми тут, моє серце тут, разом, а коли наші спортсмени будуть в Бразилії, моя подумки, ми будемо там для того, щоб підтримувати їх. Ні, я ні. В Бразилію, до речі, поїде Денис Сілантів, наш депутат від Радикальної партії, чемпіон світу. От він їде в Бразилію представляти там Радикальну партію, представляти Україну і підтримувати наших олімпійців. Ми бажаємо їм щиро перемоги. Мільйони українців підтримують наших спортсменів, наших героїв. Пане, вже, власне, зараз така існує проблема, самі кажуть спортсмени, про те, що в деяких містах України не вистачає бази для того, аби тренуватися. Скажіть, будь ласка, от, власне, народні обранці, власне, комітети займаються цією проблемою і взагалі на якій стадії вирішення? П'єр де Кубертен, засновник, відновлювач нових Олімпійських ігор, колись казав, лише та нація може відчувати себе спортивною, коли до цього є потреба більшості людей. От в українців, особливо в молоді, молодих хлопців, дівчат, є велика потреба займатися спортом, займатися фізкультурою, здоровим способом життя, тому що це запорука розвитку нашої українського народу і його майбутнього. Але, на жаль, видатки з державного бюджету мізерні. Саме тому депутати від Радикальної партії ініціюють в парламенті, реєструють і добиваються прийняття в парламенті законопроєктів, які дадуть можливість розвивати фізичну культуру і спорт. Ми наполягаємо на тому, щоб максимально збільшити видатки на фізкультуру і спорт, на те, щоб наші діти, молоді хлопці, дівчата займалися з дитинства бігом, спортом, присіданням, віджиманням, лижі, плавання і всі інші види спорту, для того, щоб були розвинуті фізично і щоб вони були красиві і внутрішні, і зовні. Лише тоді, коли нація має освіту, має знання, має фізичну культуру, лише тоді ти маєш майбутнє. Тому ми вимагаємо, що збільшувати видатки на це треба. Щоб держава дбала не про те, як там вивести гроші з бюджету чи не заплатити податки, а про те, щоб українці були розвинуті, фізичні, розвинуті, навчені, освічені, висококультурні, красиві, молоді. От тоді ми матимемо майбутнє. От тоді українці будуть попереду всієї планети, як кажуть. І тому ми можемо тільки побажати нашим олімпійцям перемоги, а від себе, від нашої партії, від нашої фракції, я можу сказати, ми зробимо все від нас залежне, щоб з державного бюджету максимально виділялися видатки і на підтримку олімпійських видів спорту, і на підтримку масового спорту, фізичної культури, щоб в кожному селі був міні-стадіон, щоб в кожному райцентрі була спортивна школа, гуртки, щоб в кожному обласному центрі були басейни, щоб Ну, Алексей, как тебе впечатление? Мы так говорили, господин Олег. Мы уже собрались, уходите. Сейчас очень много людей, они сейчас ожидают, пока идут спортсмены до места, где организовывают для них цирковый концерт. Спасибо. Я считаю, что за Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро будут 5-го.